Кому очолювати Чигиринську райдержадміністрацію? Суперечки з цього приводу тривають вже упродовж кількох тижнів. Обласну владу не задовольняє робота діючого голови, а потенційні кандидати не до вподоби громаді. На громадських зборах з цього приводу побували наші кореспонденти. Таких громадських слухань Чигиринщина ще не бачила. Тут зібрались представники всіх верств населення і професій. Люди переконані, район потребує господаря, який допоможе йому розвиватися. От тільки визначитися з кандидатурою не можуть. Народна рада воліє лишити на посаді нині діючого керівника і зустрічає шквал опору. Ми наполягаємо на тому, щоб на посаді голови РДА залишився Дискант Олександр Анатолійович. Ганьба! Ганьба! Зал вимагає звіту чинного голови райдержадміністрації, що зроблено за рік. Діскан переконує, він трудився. А те, що Чигиринщина пасе задніх, не його провина, каже. 16-те місце, на жаль, для Чигиринського району, останні, не знаю, роки 15, завжди, якщо я помиляюсь, хай мене виправлять, це майже подвиг був. Так, це 16-й, зараз місце, на жаль, у нас. Вище ми поки не в змозі піднятися. Головне, я бажаю, для державного службовця, я таким є на даний час, не красти самому і не дати вкрасти таким, як сам. Частина громади звітом невдоволена. Люди, говорять, чекають зростання зарплат, створення нових робочих місць. Переконані, з цим впорається підприємець і меценатка Наталя Нетовкіна. Я щиро підтримую Наталю Володимирівну. І перед вами всіма я обіцяю, що все, що залежить від мене, я допоможу цій людині, щоб дійсно наша Чигиринщина не скандалами, а ділом була греміла на весь світ. Сама Нетовкіна у власних силах теж упевнена. Каже, про проблеми Чигиринщини знає не щуток, бо останні 9 місяців переймається їхнім вирішенням. Якщо громада її підтримає, обіцяє розвивати туризм, промисловість, залучати інвестиції та дбати про селян. Бачу своєю першочерговою задачею – це не дати померти тим селам, які зараз вимирають, на жаль. І ми всі знаємо, що за останні 9 років населення Чигиринщини зменшилося на 20%. Голова Черкаської облдержадміністрації пообіцяв врахувати думку громади. Від себе додав, для нього головне, щоб на посаді керівника була людина, яка зможе об'єднати всю громаду і трудитися для її блага. Мені важливо, що змінилося за цей час для звичайної людини. Ми сьогодні говоримо за реформи, ми говоримо за боротьбу, ми говоримо за те, що змінюємо закони. А що на сьогоднішній день змінилося для звичайної людини? Громада Чигиринщини дискутувала 3 години. Зрештою, більшість попросила очільника області подати на розгляду Київ кандидатуру Наталії Нетовкіної. Лізія Меланіч, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.